корпусу миру США в Україні. Ми сьогодні говоримо з вами на тему адаптація чи ілюзія пристосування, як громадські організації України та світу долають виклики COVID-19. Ну, не секрет, що для кожної громадської організації виклики, з якими стикнулася вона під час пандемії коронавірусу, вони є нетиповими. На нашій з вами пам'яті немає якоїсь такої інституційних навичок пам'яті виживання і адаптації до таких масштабів пандемії, хоча бувають якісь там дрібні локальні моменти, які впливають на роботу громадських організацій, але таких великих безпрецедентних масштабів змін через зовнішнє середовище, яке би торкнулося абсолютно всіх в громадському секторі, ну, на нашій з вами пам'яті немає. Можливо, громадські організації 100 років тому стикалися з чимось схожим під час пандемії іспанки, але це не та пам'ять і не ті практики, які можна легко транспонувати на сьогоднішню ситуацію. І мене звати Вадим Міський, я є програмним директором Детектора Медіа і модеруватиму сьогодні панель. Ми є медіа, яке серед інших тем, які ми освітлюємо, пишемо також про громадянське суспільство і про організації, які в цій сфері працюють. Ми поспілкувалися, напевне, з більш ніж десятком хороших, дієвих, потужних українських громадських організацій, зокрема про те, як пандемія впливає на їхню роботу. Я принагідно запрошую всіх почитати в розділі «Громадянське суспільство» на Детекторі Медіа. І хочу вам такий короткий бриф узагальнення сказати, що це виклики, які пов'язані з комунікацію з цільовими групами. Це виклики, які пов'язані з діджиталізацією сервісів і продуктів, які надають громадські організації. Це виклики, які пов'язані з пошуком фінансування, з діджиталізацією процесів всередині самої організації. Це складається дійсно враження, що ці виклики, вони безпрецедентні. І відповіді на них, вони також дуже різноманітні. Тому що деякі організації присутні більше в онлайн, і вони можуть цілком легко свою роботу змінити. Інші, навпаки, працюють більше з людьми, це живі контакти, і потрібно змінюватися, адаптовуватися до цієї ситуації. У нас було чудове просто інтерв'ю з організаціями, які працюють з безхатченками, теж надають їм певну соціальну допомогу, там свої виклики і так далі. Тому сьогодні ми поговоримо про те, які є кращі практики взаємодії донорів з громадськими організаціями під час пандемії, які цікаві нові програми запущені, як організації адаптуються і приймають ці виклики, а також який є світовий тренд і що ми можемо в Україні тут, як учасники форуму розвитку громадянського суспільства українського, що ми можемо в плані досвіду почерпнути і застосувати в роботі нашого з вами українського громадського сектора. Я пропоную, щоб кожна спікерка сьогодні зробила коротку презентацію свого досвіду або аналізу роботи грантерів, і потім ми з вами матимемо можливість подискутувати, питання поставити про виклики, можливості, як себе бачить організація у постковідному світі. Ну, постковідному це ще так на перспективу, в нас ще, дай Бог, і сам ковід пережити і адаптуватись, не втратити з фокусу уваги поточну діяльність організації. Але цікаво, і які висновки, уроки будуть зроблені на майбутнє. Тому я пропоную почати нашу дискусію із Вікторії Алієвої, директорки досліджень ІСАР-єднання, яка нам розповість про цікавинки роботи ІСАР-єднання з громадськими організаціями. Вікторія, прошу до слова. Так, всім вітання, любі колежанки, колеги. Дуже рада бути на цій дуже важливій панелі, так як ІСАР-єднання спеціалізується на організаційному розвитку, тому, звичайно, як тільки ми всі пішли на карантин в березні, нам було дуже цікаво із професійної точки зору подивитися на те, як наші грантери та не наші грантери будуть справлятися з цими викликами, які постали
стали внаслідок карантину. Ну і звичайно, ми це би використали для того, щоб запровадити якісь програми, якісь розробити проекти, які би допомагали тим, хто не може зараз впоратися самостійно з викликами карантину і ковіду, щоб організація вижила і все-таки змогла існувати далі в якомусь сталому вигляді. Ми провели два опитування серед наших грантерів стосовно саме цих викликів. Ми їх розділили на організаційні, тобто це ті, з якими стикається організація, коли організовує процеси в команді. Це може бути що завгодно, від звітування до адміністрування. Потім у нас були так звані проектні виклики, да? Тобто це все те, що впливало на роботу ініціатив, якими керувала організація. Ну і, звичайно, фінансові, тому що не секрет ні для кого, на економіку ковід вплинув досить серйозно. Ми тут говоримо не тільки про Україну, але й про світ, тому, звичайно, нам потрібно було розуміти, де організація буде переформатовувати свій бюджет, як вона буде фандрейзити додаткові якісь гроші для того, щоб перекрити певні витрати неочікувані, які в неї з'являться. І ми зробили перше опитування в березні, в квітні. Воно тривало здається, 2-3 тижні, точно зараз не скажу. І ось ми завершуємо його в грудні. 10 грудня ми закрили опитування, і зараз я якраз дуже уважно аналізую те, що ми отримали. Звичайно, щоб попередити питання, це не репрезентативні вибірки, тому що ми опитуємо тільки тих, до кого ми можемо достукатися, тобто наші грантери. Проте це такий інструмент, це опитування допомагає нам певним чином зрозуміти тенденції, прийняти певні рішення управлінські, а також порадити іншим організаціям, які працюють зі схожими темами, прийняти теж певні якісь управлінські рішення. Ну, я думаю, що я не буду зупинятися на тому, що відбувалося в березні. Я думаю, кожен там пам'ятає цей жах, так? Але скажу, що, звичайно, найсильніше постраждали всі, хто займається благодійністю, бо це перше, на чому люди почнуть і почали тоді економити. Тобто ті люди, які зазвичай вкладали невеликі кошти, перераховували їх благодійним фондом, організаціям в цілому, вони перестали це робити, тому що хтось банально втратив роботу і більше не міг собі цього дозволити. Звичайно, були виклики з того, щоб переїхати з офісу в онлайн. Для мене це було дивно, і тут впливає на це мій особистий досвід. Я багато працювала і фрілансерка, у мене було багато офісів, тому для мене це ніколи не було проблемою, що потрібен тільки стіл і стілець. І тут виявляється, що для великої кількості організацій, власне, офісне приміщення було одним з символів цієї стабільності і сталості. Тобто, якщо у нас є офіс, це вже щось означає. Це означає, що ми організація, а не просто збіговисько людей, які щось роблять. Звичайно, потім ми побачили тренд, що люди стали ставити під питання навіть потрібність цих приміщень. Звичайно, пішов певний час на те, щоб переформатувати себе для онлайн, навчитися чимось користуватися. Виявилося, це не те, щоб це ж було сюрпризом, просто коли це було сказано в конкретний момент конкретними людьми, це нарешті, знаєте, відбувся там, напевно, в когось ага-момент. Ось, і що не вміли користуватися певними інструментами і не мали обладнання. Не всі організації мають таку роботу, де потрібен тільки лептоп. Хтось, наприклад, знімає якісь відеоролики, відеопрограми, і виявилося, що на весь офіс була одна камера, але три оператори, як це тепер ділити, що тепер робити з цим. Це було проблематично. І, звичайно, тоді першими відчули наслідки, окрім благодійних організацій, ще ті організації, які надавали соціальні послуги певні. І це і гуманітарні місії, і місії, які працюють з маргіналізованими групами населення, так, які вибудували вже з цими групами певну довіру.
І цю роботу важко перевести в онлайн. Інколи навіть неможливо, тому що тобі потрібно фізично бути в якомусь місці для того, щоб надавати певну допомогу. Звичайно, ці організації постраждали найбільше. Що ми вже бачимо з того, як ми провели таку собі другу хвилю імпровізовану цього опитування? Звичайно, це не панельне дослідження, і брали там участь в опитуванні один, в опитуванні два, я пропускаю, і різні організації. Тому порівнювати тут прям достеменно, не дуже коректно. Проте ми побачили, що незважаючи на те, що люди в березні вважали, що їм там сильно допоможуть там тільки фінансові вливання, де вони їх будуть шукати, це там інше питання. Проте, що ми бачимо, що найбільшу користь мали якісь, власне, навичкові штуки. Тобто, як тільки люди навчилися перебудовувати себе для роботи в онлайну, стало працювати легше. А закупівлі, звичайно, зіграли свою роль, але за оцінками самих організацій значно менше, ніж вони думали, наприклад, в березні. Ось, і це для нас, наприклад, важливий висновок, що так, інфраструктурно ми маємо підтримувати цю організацію, щоб вона існувала, так, це засоби, це інструменти. Але якщо організація не вміє цим користуватися, то це все буде намарно. Так? Можна купити найкращі лептопи, найкращі камери, але якщо людина не вміє поки що, або організація не вміє ще тримати зв'язок онлайн, планувати все онлайн, то це, звичайно, виливається в певні проблеми. В нашому опитувальнику номер 2 було питання, як же ж вони оцінюють те, наскільки вони добре впоралися з викликами, які в них були. Тобто це така самооцінка. І там була 10-бальна шкала. І я встигла подивитися ці дані, я встигла подивитися середні. І наші респонденти оцінюють свою вдалість і вдачу тут як посередню. Тобто, що так, ми вижили, і можна це так проінтерпретувати, проте ми вийшли пораненими дуже сильно. І це означає, що на наступні кілька років перед нами ці виклики нікуди не зникнуть. Ми будемо розгрібати ці наслідки ще досить-досить довго. Просто потрібно це пам'ятати, коли ми будемо, наприклад, працювати з донорами або до громадської організації будуть поставлені якісь такі шалені умови, які будуть, на перший погляд, виправданими, бо ковід завершився. Ковід то може і завершився, і пандемія може вже все пройшла, і ніхто не на карантині. Проте ті рани, які громадянське суспільство отримало протягом цього березня, червня, вони ще довго будуть загоюватися. Да? І тобто ці ресурси, які організації втратили, в тому числі людські ресурси, тому що хтось просто пішов з волонтерства і пішов шукати роботу. Це прекрасно для економіки країни, проте це певне знекровлення професійне для сектору. І ці наслідки ми будемо відчувати ще досить довго. Дякую. Дякую щиро, Вікторія. Дуже цікаві дані. Я думаю, що ми послухаємо усіх спікерок і тоді зможемо заглибитися в певні деталі. Я думаю, що нам і учасники дискусії, які слухають нас по той бік екрану, зможуть також свої запитання поставити. Ви знаєте, як це робити. Ці запитання всі приходять до мене. Я буду озвучувати за можливості всі, а якщо всіх буде дуже багато, то найцікавіші із них. Ну і також ми між собою теж зможемо подискутувати. Все це цілком можливо. Я хотів би зараз надати слово Валерії Татарчук, яка представляє громадську організацію благодійний фонд, який зробив дещо неймовірне під час карантину. Я почитав, що ви зібрали просто величезну суму коштів. 60 мільйонів гривень фонд «Твоя опора» зібрав, які були витрачені на закупівлю медобладнання, на захисні костюми, там витратні матеріали для лікарень і так далі. Тобто, з одного боку, це є виклик для громадських організацій під час карантину, ситуація, з якою стикнулися, і, можливо, там дехто не готовий жертвувати на благодійність, там класичну, яку він готовий був жертвувати, да? Але з
з іншого боку є те, що людям болить і на що вони готові жертвувати. І тут мені здається, що ви якраз знайшли оцей правильний заклик до людей і спрямували їхню готовність у конструктивне русло, щоб підтримати в цілому країну. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цей досвід, а також про будь-які ваші спостереження, як змінюється середовище для благодійної діяльності під час пандемії. Доброго дня. Я для цього включу зараз нашу презентацію, для того, щоб наглядніше вам продемонструвати. Ось так. Дійсно, наш фонд займався весь час тим, з 2014 року ми займалися тим, що допомагали дітям. Це були і діти в дитячих будинках, діти в реанімаціях, це діти з ДЦП і іншими вадами розвитку. У нас було таких три основних напрямки, але найбільше це все ж таки були діти з вадами розвитку, у тому числі діти з вродженими вадами серця. Як ви бачите на діаграмі, ми так поступово збільшували свої об'єми, і це все було виключно завжди про дітей. Ми витрачали величезні кошти на те, щоб рятувати дітей. У нас було таких і є два підшефних таких заклади: це інститут Амосова і інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Це таких два найбільших наших флагманських проекти, куди ми шукаємо гроші і вкладаємо гроші. Ми шукаємо серед бізнесу і серед людей, залучаючи їх там до там благодійних акцій, благодійних заходів. Ми проводимо charity weekend «Здоровий день» з Машою Фростиніною щороку. Тобто ми намагалися включати людей в це і розвивати таким чином культуру благодійності, тому що важливо, щоб люди привчались до того, що благодійність – це нормально, можна круто і весело проводити час, можна приймати участь там в благодійних акціях і допомагати комусь. Тому що благодійність – це не завжди про там сльози, там токсичні фотографії і так далі, і так далі. Але стався березень, і в цей момент, по-перше, що відбулося? Забула сказати, у нас були великі плани на цей рік, ми стали навесні членом Всесвітньої Федерації Серця, і ми єдині представники в цій організації, це ВОЗівська структура, і у нас є і надалі в планах популяризувати все ж таки проблематику вроджених вад серця в Україні через те, що, на жаль, але серед всіх вроджених вад, вроджені вади серця займають найбільшу кількість серед дітей від цієї проблеми гине дуже багато малюків, і ми вирішили розказувати людям про цю проблему, як можна допомогти дітям і залучати також до цього донорів. Але навесні сталася пандемія, і ми зрозуміли, що це зараз не на часі через те, що, по-перше, всі свою увагу переключили на ковід. Для всіх це була проблема, яка може прийти до них додому ось зараз. Плюс наші донори також почали, всі на той момент були в такій паніці. Ось і планові операції перестали відбуватися, тобто на той момент почали брати дітей тільки з екстреними випадками, і на це в нас вистачало коштів. Але ми вирішили, що все ж таки ми можемо допомогти українцям через те, що, так, дивіться, ми ніколи не допомагали дорослим, ми ніколи не допомагали там лікарням, просто там любим лікарням, тому що це був не наш профіль. Але ми вирішили, що це пандемія, це всесвітня проблема, це проблема величезна національного масштабу для України, і нам потрібно допомогти українцям. Якщо, не дай Боже, завтра буде якась техногенна катастрофа, ми також включимося в це. Це таке наше рішення всіх учасників і співробітників фонду, тому ми переключились на ковід. І почали працювати в тій сфері, де у нас виходить найкраще. Найкраще у нас завжди виходило працювати саме з бізнесом. Якщо ви бачите, то за весь час ми там зібрали 116 мільйонів гривень, це от по грудень.
І на цей момент це вже майже 71 мільйон на ковід. Тобто ви можете порахувати, що там 40 з лишнім мільйонів ми зібрали за весь час існування фонду з 2014 року, і 70 за декілька місяців саме на ковід. І 70 мільйонів гривень – це виключно бізнес. Ми почали працювати з бізнесом через те, що у нас це найкраще виходить. Ми фонд, який проходить щороку аудит. І я не можу сказати, що те, що фонд проходить аудит, це є 100% гарантія, що бізнес вам дасть гроші. Але це точка входу для фонду. Тобто великий бізнес, міжнародні компанії скажімо так, якщо ви проходите аудиторську перевірку, вони точно будуть з вами розмовляти, можливо, сядуть за стіл переговорів. Їм є велика вірогідність того, що вони виділять кошти там на те, що ви просите, на ту проблематику, яку ви просите. Звісно, це не єдина перевірка. Ми кожен донор перевіряв нас по всім своїм службам: служба безпеки, фінансовий моніторинг, комплаєнс перевірки і так далі, і так далі, і так далі. Все це ми приходили, дякувати Богу, успішно через те, що ми завжди працюємо прозоро. І тому в нас вийшло зібрати таку велику кількість коштів. Ми підрахували, але дивіться, ця цифра постійно змінюється через те, що, наприклад, от зараз у нас також і надалі відбуваються поставки обладнання. Надалі ми ведемо переговори про те, що ми закупали там кисневі концентратори в лікарні. І нам вдалося переконувати наших донорів в тому, що, пам'ятаєте, от навесні була така істерія у всіх, що потрібно лише ШВЛи. Тобто потрібні тільки ШВЛи, всі ці всі їх шукали, всі купували. Але нам вдалося переконати донорів, що ми повинні комплектувати реанімаційне місце пацієнта. Тому що коли людина вже в такому критичному стані, ми маємо розуміти, що людина саме в критичному стані потрапляє там з ковідом, потрапляє під апарат ШВЛ, то тільки одного ШВЛ недостатньо. Для цього є там наказ МОЗу, який регламентує, що повинно бути в реанімаційному місці пацієнта. Це і там пульсоксиметри, і монітори пацієнта. Це і саме ліжко, до речі, яке ми також закуповували. Наприклад, завдяки компанії Nestle ми змогли на 30% збільшити реанімаційних ліжкомість у 4-й київській лікарні, тому що вони саме закупили реанімаційні ліжка. Тобто це дуже багато обладнання, яке входить саме в реанімаційне місце. Також є обладнання, наприклад, апарат УЗД, який повинен бути в реанімації, де не тільки там, де обслуговують, там лікуються ковідні хворі, а й взагалі в реанімації. І просто ще було вийшло так, що навесні ми мали інформацію, що він має бути, але як він застосовується про ковіді, так, що було розмите, незрозуміло. Але спілкуючись з лікарями на той момент, вони вже говорили про те, що апарат УЗД дуже потрібен, тому що вони можуть спостерігати за легенями хворого в динаміці. Ну, тобто вони можуть дивитися завдяки апарату УЗД його декілька раз на день. Наприклад, КТ ми не можемо робити там більше одного разу, рентген так само, тому що це дуже великий вплив. Плюс ми не можемо возити хворого по відділеннях, тобто це має бути щось на місці. Ось. І ми почали переконувати своїх донорів, що треба підходити до цього питання комплексно. Дякувати Богу, нам це вдавалось, тому що не знаю, чи ми маємо таку силу переконання, чи все ж таки вони дійсно люди бізнесу і вони про ефективність. І також важливо розуміти, що ми робили там, скажімо так, велику ставку на те, що пандемія прийде. Дякувати Богу, цей день точно настане, я так думаю. І це реанімаційне обладнання, воно буде і надалі працювати в реанімації. Тому що в незалежності від того, який хворий, з яким діагнозом потрапить в цю реанімацію. Тобто воно буде обслуговувати пацієнтів цієї лікарні завжди. Ми порахували, що там на 1 грудня вже більше 2000 пацієнтів були на тому обладнанні, яке ми закупили. А закупили ми більше, як ви бачите на слайді, більше 258 одиниць медичного обладнання. З них 34 апарати ШВЛ. Нам вдалося закупити майже 7 тисяч захисних костюмів, і це є багаторазові костюми. Це також було таке принципове рішення з донором через те, що я вам можу сказати, що лікарі не дуже там хотіли багаторазові костюми, тому що одноразові вони зручніші. Але
ми розуміли, що восени буде погіршення ситуації, тому що будуть додаватися ще респіраторні там сезонні захворювання, і донори також виснажуються. Для того, щоб гроші давати, їх потрібно заробляти. Цей період, цей рік був важкий для всіх. І тому, поговоривши з лікарями, ми все ж таки прийняли рішення, що це будуть багаторазові костюми, це буде їхній тил, їхня підстраховка через те, що якщо закінчуються одноразові костюми і їх не закупила вчасно держава, чи донори не мають грошей на те, щоб знову їх закупити, завжди є багаторазові, які можна продезінфікувати і користуватися, і лікарі цих лікарень завжди будуть захищені. Відповідно, по географії нашого проєкту це більше 51 лікарні, і це 19 областей України. Найбільше, як ви бачите, це все ж таки Київ і область, це і Броварська лікарня, і Ірпінська, і Біла Церква, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зараз географія трошки розширилась через те, що в першу чергу навесні донори хотіли давати гроші тільки в опорній лікарні. І нам так, скажімо так, вдалося їх укомплектувати. Але зараз вийшло так, в принципі, як я і думала ще восени, навесні, що, скажімо так, лікарні першої хвилі нам вдалося забезпечити, а лікарні другої хвилі, які, якби приєдналися дуже несподівано і дуже різко, вони залишились, такі найменш забезпечені. Ось тому зараз ми розширюємо трошки свою географію, ми забезпечуємо, купуємо обладнання і там витратні матеріали не тільки там в обласні центри, ми купуємо їх і в лікарні опорні, в районних центрах. Тобто ми навпаки, ми намагались піти в глиб через те, що ми розуміємо, що люди, які живуть там в селах, також мають мати можливість отримати якісну допомогу. На жаль, були лікарні, в яких там в реанімації з обладнання тільки ліжка були. Ось тому ми намагались і туди купити щось, максимально по своїм можливостям. Були моменти, коли, наприклад, ми погоджувалися з донором і купували в ті, тобто були моменти, коли донор пропонував свої лікарні, тому що вони вибирали лікарні в регіоні там з присутності свого виробництва там чи свого там офісу і так далі. Це також зазвичай це були там невеликі опорні центральні районні лікарні, і ми також туди заходили. Але в основному донори все ж таки, скажімо так, більш довіряли нам і довіряли нам нашому досвіду і нашим пропозиціям. То ми пропонували лікарні, в які потрібно закупити там обладнання чи витратні матеріали. Погоджували це з ними і працювали. Донори вже всі отримали свої звіти. Працюємо далі. Серед наших донорів, основна кількість, як ви бачите, це багато міжнародних організацій, і, чесно кажучи, з ними працювати було найважче через те, що у них дуже складна система погоджень, у них дуже сувора система перевірок. Але хочу віддати належне, всі вони включались в цей процес і намагались його все ж таки якось педалювати, тому що по-людськи вони розуміли, що це все ж таки, має бути швидко і оперативно, тому що зазвичай, там, якщо в них погоджували там партнера по благодійності там 5 місяців, то зараз це все там подолювалося, і ми там вже до місяця мали погоджені проекти і вже виділені кошти, і могли закуповувати це обладнання. Тому що всі розуміли, що саме зараз той момент, коли воно потрібно. Не наступний рік, не через 2 роки, а от саме зараз. Тому дякую донорам. Так само компанія «Київстар», вони виділили майже 30 мільйонів гривень на це. Це для них взагалі безпрецедентний такий момент через те, що ніколи ще вони не робили великі такі благодійні проекти. Crédit Agricole Bank, з ними зробили 5 хвиль благодійності, і в них також такі, вони також такі про ефективність і про суть. Вони
перший їхній проект – це забезпечення реанімації Чернівецької обласної лікарні. Там була дуже погана ситуація. Ми коли побачили відео з тієї реанімації, це був жах. Ну, я не розуміла взагалі, як там люди можуть знаходитися, не те, що там хворі. І вони взялись там комплексно за цю реанімацію. Потім вони підтримали там тернопільську дитячу опорну реанімацію і лікарню і так далі. Тобто вони брали такі комплексні проекти і підходили до цього від А до Я. Ось, тобто всі наші донори, скажімо так, дуже відповідально до цього віднеслись. Я знаю, що багато хто з них, до речі, це мало в кого це були суто благодійні бюджети, тому що в цей момент донори зрозуміли, що потрібно маркетинговий і піар-бюджети також перекваліфікувати на благодійні. Тобто хтось залучав кошти додатково від своєї материнської міжнародної компанії, а хтось просто перекваліфіковував бюджет, тому що розуміли, що в цьому році вони їх не зможуть використати, ну там, скажімо, згідно там своїм цілям, і це зараз є, скажімо так, найефективніше їхнє використання. Тому я хочу сказати, що наш досвід підтверджує, що дійсно бізнес готовий вкладати в благодійність. Вони готові виділяти на це кошти, вони готові співпрацювати з фондами. Єдине питання в тому, що, можливо, наш сектор не зовсім до цього готовий, тому що потрібно, щоб фонди були прозорі, щоб вони проходили цю аудиторську перевірку, щоб вони вміли співпрацювати з донором, щоб вони розуміли, що таке фінансова звітність. Тому що, наприклад, наша фінансова звітність перевіряється не тільки тут, а вона перевіряється і там в штаб-квартирах тих міжнародних компаній, які нам надавали нам кошти. Ми також, як вже сказала, проходимо щороку міжнародну аудиторську перевірку, і цей рік також не виключення. Просто у нас трошечки змістився через карантин, змістилась наш графік аудиту, тому вже так поспіхом тепер робимо за минулий рік. Ну, наче все. Вау, просто вражаюче. Дякую, Валерія. Да, це справді дійсно вражає, і масштаби співпраці, і масштаби зібраної допомоги, і її спрямування у ті місця, де дійсно люди потребують цієї допомоги. Я думаю, що матимемо трошечки пізніше нагоду подискутувати про плюси і мінуси, виклики і ризики благодійної діяльності. У нас ще одна спікерка є з цієї теми, але для того, щоб ми не тільки про благодійність говорили, давайте ми зараз надамо слово Тетяні Нечіпоренко, керівниці проєкту ЄС для сталості громадянського суспільства в Україні. Від благодійності ми перемикаємося на тему роботи громадських організацій і підтримки їх в умовах, зокрема в умовах пандемії, в умовах кризи. Ваш проєкт має такий досвід, коли ви тих, хто постраждав від COVID-19, намагалися не дати їм померти, реанімувати, але це не пацієнти, люди конкретні, а це громадські організації. Нам дуже цікаво почути, як з точки зору організаційного розвитку працює от така реанімаційна допомога. Чи ефективним став цей спосіб стати ШВЛом для цих громадських організацій, які стикнулися з такою нестачею певних життєво необхідних ресурсів під час пандемії? Тетяно, прошу вас. Не чути вас. Можливо, спробуйте без гарнітури, тому що, напевно, через неї трошки не чути. Без навушників, можливо, спробуйте тільки з звуком комп'ютера. Ну, тобто вас чути, але надзвичайно тихо. Зараз чутно? Зараз, да, гаразд, все. Ой, чудово. Дякую всім. І я б хотіла трішки зупинитися не виключно на роботі, власне кажучи, проєкту «Європейський Союз для сталості громадянського суспільства», а повернутися, оскільки ми розпочали його в серпні цього року, а повернутися, власне кажучи, на початок пандемії, березень, коли ІСАР «Єднання» розпочав таку ініціативу співпраці з програмою ООН і з розвитку
розвитку та розбудови миру, яка була спрямована на те, щоб протидіяти та послаблювати наслідки впливу пандемії в трьох областях, в трьох східних областях України. І, власне кажучи, там був також досить цікавий досвід, оскільки він дає нам змогу подивитися на те, яким чином організації бачили, що вони можуть працювати своїми цільовими аудиторіями, і як вони бачили свою силу в тих обставинах справлятися з цією ситуацією на етапі початку пандемії. І, власне кажучи, потім я, напевно, трішки перейду до тієї ситуації, яку ми бачимо зараз в проєкті «Європейський Союз для сталості громадянського суспільства» з грантерами, які підходи, яке бачення в грантерів, власне кажучи, яким чином вони вже бачать свої організації в ситуації пандемії та як планують адаптуватися до цієї ситуації вже зараз. Тож, повертаючись до початку пандемії, так, ми тоді відразу розпочали зафінансування програми ООН з розвитку та розбудови миру, впровадження, реалізацію такого конкурсу грантів для підтримки громадських організацій на сході України для протидії та полегшення наслідків коронавірусу. Ми тоді підтримали 25 організацій, власне кажучи, які в результаті надали підтримку в тих областях близько 50 тисячам бенефіціарів своїх, представників своїх цільових груп. Але що було цікаво, от, власне кажучи, це були організації, які в першу чергу працювали з уразливими групами, з уразливими категоріями. І, напевно, такою тенденцією впливу пандемії є те, що організації, які працювали з уразливими групами, не мали іншого виходу. Ну, дехто відчував в собі силу і спроможність, дехто ні, але вони бачили, що саме ці групи населення, напевно, опинилися в найскладнішій ситуації, і вони потребували підтримки. Тому, от, власне кажучи, ці проекти, які розпочалися в нас тоді в квітні, потребували від організацій якби і нових підходів у форматах роботи, які вони на той момент ще не встигли попробувати, оскільки самі організаційно опинилися в якійсь певній кризі, а разом з тим вони мали знайти в собі сили, бути професійними, ефективними у роботі з своїми цільовими аудиторіями. Тож, ми бачили такі тенденції, що ряд рішень, ряд підходів, які вони пропонували в своїх проєктних пропозиціях, згодом доводилося адаптувати, змінювати, проявляти гнучкість у роботі з ними, оскільки не завжди на етапі подання проєктної пропозиції організації мали таку внутрішню спроможність і силу оцінити, наскільки вони зможуть адаптуватися, змінити свої підходи, наскільки ефективними буде робота онлайн з їхніми цільовими групами, наскільки вже нові формати роботи будуть їм посильні. І був такий момент, що, незважаючи на те, що загалом була можливість закласти якісь оці елементи посилення, власне кажучи, самих організацій і в бюджети проєкти, і в їхню діяльність, але якось фокусу на той момент на цьому не було, а в проєктних пропозиціях самих організацій, а все ж таки був фокус більше на задоволенні потреб цільових груп. От. Ну і, звісно, в ході реалізації проєктів ряд організацій відчули складнощі з тим, що потрібно було адаптувати підходи, оскільки, можливо, те, як працювали вони з цільовими аудиторіями офлайн, не зовсім працювало онлайн. Потрібно було посилювати компетенції персоналу, потрібно було посилювати технічні спроможності організації та ряд інших речей. І от, власне кажучи, з цими викликами вони в той момент зустрілися вперше, так, і знаходили в ході вже руху по цим шляхом підходи, яким чином можна адаптуватися до них, знаходити ресурси на те, щоб все-таки посилювати себе і надавати підтримку і допомогу компетентно. Власне кажучи, так. Тобто, в даному випадку ми побачили, що тут дуже важливо бути гнучкими до роботи з грантерами, реагувати дуже швидко на якісь їхні запити, мати якийсь люфт
в тому, щоб реагувати якби на потреби, якщо організації в якийсь момент потрібно посилити якісь певні її спроможності, щоб далі надавати ці послуги більш на більш високому якісному рівні, то ну важливо дослухатися до цих потреб і, в принципі, давати таку можливість, щоб ефект від реалізації проєктів був значно більший. Тож в даному випадку ми говорили більше про ті організації, які все ж таки отримали доступ до якогось фінансування, так які тим, які, звісно, наче складно рухалися цим шляхом, але все ж таки вони знайшли в цьому шляху для себе якісь додаткові можливості, якісь певні точки росту, які вони побачили, що їм варто посилювати, розвивати і відповідно значна частина з них сконцентрувалася на посиленні саме тих своїх сторін, які виявилися б слабкими в тих умовах. Але ж, власне кажучи, от почавши пізніше, вже почавши реалізацію проєкту «Європейський Союз для сталості громадянського суспільства в Україні», який фінансується Європейським Союзом, ми мали більш таке щільне спілкування з рядом організацій і зрозуміли, що в принципі кожна організація опинилася якби в своїй ситуації. Так, хтось мав дуже велику кількість проєктів, які були недовгостроковими, які більше були орієнтовані на те, щоб точково вирішувати проблеми, ну це, власне кажучи, фінансування якихось напрямків, якась підтримка точкова, щоб реагувати на виклики пандемії. Але в даному випадку організації висловлювали побоювання, що це заважає їм будувати якісь такі довгострокові стратегії системних змін. Тобто, що натомість, якщо раніше вони мали там декілька таких програм, які були більш довгострокові, строкові і довготривалі, то зараз відбулося перенавантаження того персоналу, який працював в організації, більшою кількістю дрібних таких менших проєктів, які відповідно не дозволяли вибудовувати системні зміни у роботі з їхніми цільовими аудиторіями. Також організації говорили про те, що власне кажучи, ті донори, з якими вони вже тривалий час працювали, також перейшли від довгострокового планування до більш короткострокового. Тобто планували і переформатовували діяльність на квартал, наприклад, що не дозволяло організації також вибудовувати якісь довгострокові плани і фактично орієнтуватися на якийсь стратегічний певний розвиток і ріст, організаційний внутрішній ріст. Так? Важливий момент, також на який ми звернули увагу, що ті організації, які все ж таки пробували якимось чином залучати фінансування з альтернативних джерел фінансування, крім міжнародних донорів чи інших донорських організацій, все ж таки виявилися більш сильними в умовах пандемії, тому що, ну, хоч, можливо, і невеликий ресурс, але вони все ж таки вже пробували залучати з інших джерел і мали якісь підходи та практики співпраці з тими самими місцевими громадами, з бізнес-організаціями. І в умовах, коли потрібно було швидко зреагувати на потреби своєї цільової аудиторії, вони все ж таки мали якісь альтернативні джерела залучення ресурсів, з якими можна було більш гнучко і швидко реагувати на потреби своїх цільових аудиторій. Відповідно, в межах цього проєкту одним із своїх пріоритетів ми також поставили сприяння розвитку саме сприяння побудові отакої культури місцевої філантропії і мотивацію організації пробувати залучати кошти з місцевих джерел, тому що фактично певні громади в умовах ковіду опинилися віч-навіч зі своїми проблемами. І дуже часто їхніми рятівниками на місцях, в даному випадку, ну, особливо коли ми говоримо про уразливі групи, були саме громадські організації, які змогли дуже швидко
зреагувати, так, ну, можливо, як Вікторія казала, вони понесли, відчули якісь рани, в них залишилися, які ще довго будуть аукатися, так, але все ж таки, ну, вони зібралися і фактично вони були такою першою швидкою допомогою. І відповідно така їхня позиція все ж таки, по-перше, посилила їхню роль, так, в таких умовах, і якусь певну лояльність громади сформувала саме до цих громадських організацій на місцях і сформувала такий певний лояльний мікроклімат для того, що і готовність представників громади надавати якісь ресурси все ж таки на підтримку тих чи інших ініціатив. Тому в якихось моментах, власне кажучи, пандемія стала, ну, не лише такою, не лише викликом, так, але й вікном можливостей для ряду організацій, про що, чесно кажучи, дуже багато тих організацій, з якими ми спілкуємось, які вже зуміли якимось тим чи іншим чином посилити себе, знайти якісь нові підходи до роботи, вони все ж таки більше вже говорять про можливості, оглядаючись вже на такий тривалий період роботи і на ті складнощі, які вони пережили, все ж таки вони бачать переваги, оскільки знайшли і якісь нові формати роботи, і переживши якісь кризи, посилили себе в якихось, здобули нові професійні навички, так, ну, можливо, підформатували підходи до роботи і навіть говорячи вже про якісь про майбутнє після пандемії, дуже часто говорять про те, що до тих підходів до роботи, які практикувалися раніше, вони повертатися не будуть, а все ж таки будуть використовувати такі комбіновані методи, тому що загалом дуже багато форматів, які з'явилися під час пандемії, показали свою ефективність і доцільність. Тому якби ряд організацій все ж таки взяло для себе з цього багато чого нового. Ну і, власне кажучи, скажу декілька слів про співпрацю з грантерами в межах проєкту «Європейський Союз для сталості громадянського суспільства в Україні». Ми наразі тільки почали фінансувати ці проекти, тому важко ще говорити про якісь результати, але все ж таки ми робимо фокус на тому, щоб підтримувати і посилювати саме організаційні спроможності громадських організацій в тому, щоб вони ставали сильнішими і професійнішими, і щоб могли, відповідно, краще надавати послуги, краще адвокатувати, можливо, шукали якісь нові формати роботи, об'єднували зусилля для того, щоб протидіяти та полегшувати вплив пандемії як на суспільство в цілому, так і на організації громадянського суспільства. Ну і, власне кажучи, робимо акцент також на якісь такі даємо можливість організаціям планувати більш довгостроково, зокрема в межах нашого конкурсу грантів загальної підтримки. Ми надаємо можливість організації в такі складні часи виокремити для себе якісь такі більш довгострокові цілі, так, і інвестувати наразі ресурси в те, щоб змінюватися, не просто втриматися в якійсь певній сфері, втримати позиції в якійсь певній сфері, але все ж таки освоїти якісь нові підходи, зайняти якісь нові лідерські позиції та стати впливовими агентами. Тобто використати ці зміни, які зараз є, для того, щоб виявити якісь свої слабкі сторони і вирости, а не просто там адаптуватися, так, і перечекати цей період. От це, напевно, основні такі моменти, якими б я хотіла поділитися. Дякую дуже. Дякую щиро, Тетяно. Це дуже цікава доповідь і цікаві тези, які ви озвучили. Бачите, навіть якщо дійсно організації громадянського суспільства є певним чином такими пораненими цією пандемією, ви кажете, що ряд із них бачить певне світло в кінці тунелю і навіть певні можливості в тому, як вони перебудували свою роботу. Це не може не вселяти оптимізм,
тому що людина – істота, яка завжди знайде спосіб вижити, пристосуватися, і це дуже добре, що навіть така глобальна катастрофа, вона не може збити наші українські громадські організації з цього оптимістичного настрою і зарядженості на виживання, і не тільки на виживання, і на розвиток, на результат. Зараз хочу запросити до слова Анастасію Попсуй. Анастасія очолює національну мережу розвитку локальної філантропії. Це робота в громадах, розвиток волонтерства в громадах і активізація жителів для підтримки громадських ініціатив. Анастасія, розкажіть нам, будь ласка, що відбувається в громадах? Які справи з благодійністю, з філантропією, із досвіду вашої організації? Прошу. Доброго дня, я вітаю всіх учасників. Насправді, дійсно, фонди громад і організації, які знаходяться на місцях і займаються локальною філантропією, то вони найближче знаходяться до людей. Вони вибудовують, як сказав Вадим спочатку, комунікацію з заінтересованими сторонами, з донорами, з іншими організаціями. І в такі моменти, як стався з ковідом, такі організації якраз найбільше користувалися довірою. Вони були суб'єктами такої реакції, насправді, громадської на ситуацію, яка склалася, і діяли дуже швидко і інтуїтивно. Це, як в тому анекдоті, є два шляхи управляти жінкою, але про них ніхто не знає. Так і, в принципі, діяли всі в той час, тому що розуміли, що треба щось робити, ситуація, вона стає більш критичною, і якраз ті організації, які вже налагодили свою роботу з цільовими групами, вони досить швидко адаптувалися, зреагували і почали надавати допомогу. Оскільки, зараз я поширю екран, одну секундочку. Оскільки є, так? Видно презентацію? Так, видно. Ага. Оскільки Національна мережа розвитку локальної філантропії – це така організація, яка об'єднує фонди громад по всій Україні, і одна з наших специфік – це є такий соціальний франчайзинг, це коли створюється ідея, проєкти, ми як франшизу її пускаємо в наші регіони. Один з таких проєктів став спецфонд «Стоп вірус», який по факту є ініціативою фондів громад, які є членами нашої мережі. Стартувала цей фонд у березні з Вінниці, і підключилися ще декілька фондів, які показали таку найбільшу ефективність і найкращу реакцію. Так. Сума, яку ми бачимо зараз, звичайно, не така, як у точки опори, але головне було інше – це оця постійна комунікація з громадою, з людьми, підтримка їх і, звичайно, матеріальна сторона цієї допомоги, вона зараз у вас на екрані. Ми бачимо 7 міст, які проявили найбільшу активність. Зібрано було 13,5 мільйонів. Це місто Березань, місто Вінниця, Вознесенськ, Солодоманівка, Дубно, Івано-Франківський, Херсон. Звичайно, що кількість лікарень, які були підтримані, теж досить велика. Одразу видно по кількості лікарень, яке місто показала найбільшу широту своєї діяльності і найкращу комунікацію. Тому що от якраз ситуація з ковідом стала такою лакмусовим, таким папірцем, який показав, де комунікація і діалог з цільовими групами найбільш живий і найбільш активний. Якщо говорити про закупівлі, то теж цифри у вас на екрані, це і близько 44 тисяч респіраторів, і одноразові маски, і бахіли. Тобто, але розповсюдженість цих товарів залежала від того, яка потреба насправді на місцях. Фонди зреагували саме на потреби лікарень, людей, і найчастіше, звичайно,
Звичайно, вони працювали в тандемі з міською владою для того, і було розподілення функцій, тому що фонди і організації громадянського суспільства, вони більш чуттєві. І це якраз був дуже гарний тандем. Якщо говорити про обладнання, було надано постачання абсолютно різноманітного обладнання, і знову ж таки це робилося у співпраці з лікарнями, з міською владою. І якщо ми говоримо про ілюзії і подолання ілюзії, це як тема нашої взагалі конференції сьогодні, це те, що в принципі на місцях, особливо якщо це маленькі громади, то ілюзія того, що хтось має вирішити наші проблеми зверху, вони вже в принципі досить таки давно розвіялися. І не було особливого подиву на те, що ми маємо якось реагувати і самі собі допомагати на місцях. Тому мені здається, що якраз члени нашої мережі, хто як ніхто, готовий до розвінчування цих ілюзій. І що ще хотіла важливо сказати, це те, що зараз... Те, що зараз вже закінчилася ця акція, ця ініціатива, хоча дійсно фонди й досі продовжують допомагати зі своїх тематичних фондів на місцях. Тобто цей процес, поки питання ковіду актуальне, вони все одно будуть в цьому брати участь і бути активними, але наразі фонди переходять на трошки інший якісний рівень роботи, тому що стало ясно, що потрібна трошки навіть інша допомога, не тільки матеріальна, а є велика загроза і потреба психологічної підтримки різних верств населення. Особливо це стосується вразливих верств населення. Це стосується людей, які втратили бізнес, які втратили роботу, які потерпають від домашнього насильства, люди, які вийшли раніше, наприклад, на пенсію або не можуть допомогти собі самі. Досить таки багато постраждали жінки, тому що навіть шлюби порозпадалися і діти залишилися на їхніх плечах. Тому, як показує практика, саме концентрація уваги на психологічній підтримці і відбудові комунікації, діалогів, співпраці міжсекторальної, міжорганізаційної, вона є ключовою. Тобто зараз треба займатися не тим, що давати рибу, а вчити її ловити і намагатися збудувати свою особистісну спроможність в кожного члена громади бути стійким до таких викликів. В першу чергу себе самого. Тобто ми несемо відповідальність за себе кожен, і треба вміти це робити. І зараз ми фокусуємося на тому, щоб вчити організації і людей допомагати собі і допомагати іншим, а не очікувати, що хтось прийде і це питання вирішить. Тому мені здається, це такі якісні, серйозні зміни, які, можна сказати, є позитивною стороною цього виклику ковіду. І я розумію, що пані Тетяна сказала, здається, так. А ні, це був хтось інший, здається. Про те, що посередковано оцінили свою роботу громадські організації. Я впевнена, що оскільки ми можемо це перевірити, більшість респондентів це були жінки, тому вони так це оцінили, що це було посередковано, тому що з усіма чоловіками, з якими я спілкувалася з приводу того, як вони зреагували, як вони допомагали, 100% всі сказали, що я був супер, я всім допоміг, і взагалі ми дуже класно впоралися з цими викликами. Тому на це теж, на гендерні аспекти, я б теж зважала в цьому питанні. Отак дуже коротко інформацію про нашу діяльність, про нашу роботу. Якщо будуть питання, буду рада відповісти. Анастасія, дякую. Це теж дуже цікавий досвід, як мотивувати громадські організації, благодійні організації, які знаходяться в мережі, певні уніфіковані підходи мати до роботи в таких кризових ситуаціях. Дуже цікаво, я думаю, що ми зможемо в розвиток вашої презентації подискутувати за кілька хвилин. А зараз я би попросив перенестися нас від українських проблем до проблем загальносвітових,
Ну і в першу чергу це проблеми, виклики, з якими під час пандемії стикнулися організації в Америці, організації громадянського суспільства. І я запрошую до слова Еммері Бракі, волонтерку Корпусу миру США в Україні. Вона нам розповість про те, як американські громадські організації переживають кризу і як вони пристосовуються до цього, і що ви нам порадите, як, можливо, якісь такі цікаві спостереження ваші чи рецепти з цього досвіду для України. Прошу, пані Бракі. Дякую. One second. Okay. Can you see that okay? Okay. Доброго ранку, ну, доброго дня, але я зараз в Америці, це ще дуже рано, а я спробую зробити цю презентацію українською мовою. Вибачаюся за свою вимову та помилки, а також, якщо я дивлюсь вниз, це тому, що я читаю з карток. Моя українська мова нормальна, але не о 7 ранку. Так, темою нашої презентації, яка була створена у співпраці з ІСР'єднання та Корпусом миру, є змішане навчання, зокрема на основі досліджень та опитувань американської організації. So, у цій презентації ми хотіли би коротко поділитися з вами деякими найкращими практиками та висновками, отриманими нами за кілька місяців досліджень організаційної адаптації до дистанційного навчання в результаті COVID. Три основні елементи, на які ми зупинимося тут. По-перше, ну, є віра в ефективність змішаного навчання. По-друге, є потреба у більш структурованій підтримці працівників, які адаптуються до роботи вдома. І по-третє, віддалена або змішана робота часто призводить до більшої, а не меншої роботи. So, я та ще один американський колишній волонтер Корпусу миру провели останні кілька місяців, працюючи разом з Андрієм із ІСР'єднання. І разом ми досліджували теми, пов'язані з дистанцією та змішаним навчанням, щоб зрозуміти проблеми, з якими стикаються НВО, коли вони змінюються, щоб адаптуватися до віддаленої роботи та надання послуг. Наша презентація базується на поєднаній незалежній досліджень та власного безпосереднього збору даних. Спочатку ми зібрали великі дослідження з теорії навчання, самонавчання та змішаного навчання. Далі ми обговорили та оцінили дані, зібрані із ІСР'єднання у своєму власному опитуванні. І нарешті ми розробили нові короткі опитування для співробітників НВО США, щоб зібрати інформацію про те, що для них вдалося чи було проблемою. І ми хотіли порівняти їхні відповіді з тим, що ми дізналися з інших прикладів, і спробувати знайти деякі загальні найкращі практики. І ці найкращі практики та загальні результати – це те, що ми представляємо вам тут. So, по-перше, ми хотіли б поговорити про результат того, як більшість респондентів у нашому опитуванні вибрали змішане навчання як найбільш ефективне середовище навчання. Ми припускали, що більшість людей обиратимуть офлайн як найкраще середовище, враховуючи, наскільки великий спротив ми чули про дистанційного навчання. Ми не очікували виявити, що більшість людей вибрали змішаний варіант. І зауважте, що у нас не було відповідей на користь лише онлайн як найбільш ефективного методу.
Учасники визначали, як ви можете бачити тут, що змішане навчання може бути ідеальним, оскільки вам все ще дозволено деяку особисту взаємодію, що добре для побудови відносин, але з більшою гнучкістю та можливостями для спрощення графіки. Було також зазначено, що онлайн-навчання може забезпечити більше співпраці та зв'язків між тими, хто зазвичай не має можливості спільної роботи, що може бути корисним для натхнення нових підходів та загальної диверсифікації робочого середовища. Це результат підтверджується дослідженням, яке ми також зібрали щодо теорії навчання, теорія навчання дорослим, який показує, що дорослі – це особи, які рухаються самостійно та подобається співпраця та розмова. Наступним напрямком, який ми хотіли би видалити, є ставлення до самонавчального та підтримуваного навчання. Ми задали учасникам два ключові питання, відповіді на які насправді ілюстрували важливий провал. Спочатку ми запитали, які стратегії учасники використовували та вважали корисними для адаптації їх до дистанційного або змішаного роботи. І по-друге, ми запитали, які стратегії учасники хотіли би дізнатися більше на тему дистанційного та змішаного роботи. І результати були дуже цікаві. Тут ви можете побачити дуже важливу різницю. Найбільш відповіддю на те, які стратегії учасники вже використовували для успіху, було самостійне навчання. Найменше відповідей було на формальне навчання. Але для порівняння, коли їх запитали, що вони хотіли б мати чи дізнатися більше, це було зовсім навпаки. Найбільше відповідей було про те, що вони хотіли б мати можливість для офіційного навчання, і дуже мало людей відповіли, що їм потрібно більше самостійне навчання. Ця різниця дуже важлива. Це показує, що працівники відчувають, ніби їм довелося багато працювати самостійно, щоб успішно адаптуватися до свого нового робочого середовища. Ця подвійність свідчить про те, що ця незалежна робота – це те, що їм потрібно робити, але те, що вони хотіли б мати, це більше підтримка та формальна допомога від їхньої організації. І, так, остання основна ідея, коли ми запитали учасників, як змінився обсяг роботи в результаті дистанційної роботи або змішаної роботи, відповіді були дуже чіткими. Незважаючи на уявлення багатьох роботодавців, що їхні працівники будуть працювати менше, коли вони працюють вдома, очевидно, реальність полягає в тому, що працівники відчувають, що у них або однаковий обсяг роботи, або частіше більше роботи, ніж у них до того, як вони почали віддалену роботу. І це має сенс, коли ми розглядаємо відповіді на попередній приклад. Більшість людей вважає, що їхньою ключовою стратегією адаптації до дистанційної роботи та навчання є самонавчання. Це означає, що окрім того, що просто виконують свою роботу, їм доводиться витрачати час і на те, як робити свою роботу. Ну, ще раз, що ми дізналися, я вже сказала. І нарешті, наступні кроки для нас. Набігаючи наперед, є ще багато досліджень та аналізів, щоб повністю зрозуміти найефективніші стратегії дистанційної роботи та навчання. Визначені тут практики є сильним початком, але ми хочемо дізнатися більше. І наша наступна мета – провести більше досліджень. Ми хочемо зрозуміти, де спільні виклики та стратегії, щоб, як сподіваємось, краще зрозуміти універсальну тактику адаптації до цієї кризи. Також слід провести набагато більше аналізу, щоб допомогти знайти дослідження, яке пояснює та підтримує відповіді, які ми розкриваємо.
Нарешті ми сподіваємось використовувати цю інформацію, щоб допомогти визначити чіткі кроки для створення планів та стратегій, які організації можуть використовувати в майбутньому. Хоча ми сподіваємось, що криза COVID закінчиться десь у не дуже віддаленому майбутньому, ця ситуація показала багато потенційних загроз та викликів для сучасного робочого середовища. Хоча ми не досліджували його в цій конкретній презентації, одне з інших речей, яку ми виявили в цьому проєкті, була важливість плану кризового спілкування і той факт, що більшість організацій його не мають. Продовжуючи розуміти та вдосконалювати найкращі практики, сьогодні ми можемо допомогти забезпечити кращу підготовку організації до вирішення майбутніх криз. І важливо також пам'ятати, що ситуація дистанційного навчання та роботи може не закінчитися повністю, коли пандемія закінчиться. Це, ймовірно, змінить весь стандарт того, як люди працюють та навчаються, тому важливо продовжувати, розуміти та досліджувати цю тему. Щиро дякую вам, Емері. Я вражений вашою українською. Ви говорите часом навіть краще за деяких українців, мені здалося. Дуже зрозуміло і цікаво, це комплімент. І від нас усіх, тому що в нашому чатику я бачу, що інші колеги теж діляться аналогічними відгуками. І, звісно, дуже цікаві дані вашої презентації, які ми зможемо обговорити під час нашої панелі обговорення. Я хочу запросити наших слухачів, які дивляться зараз, глядачів, нашу панельну дискусію, писати свої запитання у Telegram або під трансляцію на сайті чи прямо у Фейсбуці. Наші працівники все моніторять і оперативно мені ці питання зможуть передати. Ми їх зачитаємо. Тим часом я хотів би... Нас, на жаль, покинула Вікторія Алієва, вона має наступну панель, але я би хотів поставити запитання, яке базується на її презентації. Вона сказала таку фразу, що найсильніше від пандемії постраждали ті громадські організації, які займаються благодійністю. Але водночас ми почули про дуже цікаві кейси, які нам розповіла і Тетяна Нечипоренко, про те, що фактично нова ніша відкрилася, зуміли там безпрецедентну співпрацю з бізнесом налагодити і зібрали коштів стільки ж, скільки фонд там за всю свою історію зібрав. І з іншого боку, Настя Попсуй також сказала, що це унікальний час, коли організації благодійні отримали вищу довіру, ніж зазвичай. І теж їхнє існування, воно для людей дуже так прикладне значення почало мати, тому що більше, напевно, людей отримували, мали шанс отримати послуги цих організацій або відчути їхню підтримку через підтримані ними лікарні і так далі. Я би хотів поставити і Тетяні, і Анастасії запитання про те, от на вашу думку, все-таки постраждали благодійні організації від пандемії, чи все-таки це більше можливості? Ну і з аргументами, чому саме? І також на що ви порадите звернути увагу іншим благодійним організаціям в Україні, які такі моменти важливі, тому що пандемія ще очевидно триватиме. Які лайфхаки цікаві ви би порадили іншим благодійним організаціям? Тетяна, давайте почнемо з вас. Так, дякую за гарне питання. Насправді, як мені здається, що, власне кажучи, отакий розвиток і ріст організації, так, він, в принципі, неможливий без потрапляння в якісь складні ситуації, тому що це залежить вже те, що це, в принципі, як із
із людським розвитком, так? Тобто, коли людина потрапляє в якісь складні ситуації, відповідно, це відкриває якісь можливості для росту. Просто залежить від того, як ми реагуємо і як поводимося в ті чи інші ситуації. Тому в даному випадку рецепт, напевно, простий – це не здаватися, а рухатися далі, кожний виклик сприймати як можливість для росту і розвитку, тобто можливості завжди є, головне просто не сприймати це як якийсь кінець, так, і шукати якісь варіанти, пробувати. Рецепт, напевно, в кожної організації свій, оскільки кожна організація специфічна своєю командою, своїм середовищем, своєю цільовою аудиторією, своїми підходами до роботи і своїми якимись суперсилами і слабкостями, так? І, в принципі, ніхто цей рецепт, крім самої організації, виробити не може. От в даному випадку, напевно, важлива командна робота, важливо те, наскільки команда готова об'єднатися і витримати якийсь такий, можливо, удар, який здається ударом, так, але насправді потім багато хто його витримав, розглядає це як якусь таку певну зону можливостей. І все ж таки, ну, не здаватися і рухатися вперед, і обов'язково ті, хто знаходять в собі цю внутрішню силу йти далі, рано чи пізно будуть мати результати. Дякую, Настя. На вашу думку, яким постраждали все-таки, чи це час можливостей для благодійного сектора? Ну, чи можна назвати, що люди, які пережили їхати зі степу в тропіках, постраждали? Тому що такі умови життя, просто життя, світ змінився, він став іншим, просто наше середовище стало іншим, і, ну, треба пристосовуватися. Це не можна сказати, що хтось постраждає, хто, я погоджуюся абсолютно з пані Тетяною, тут залежить від того, як на це подивитися. І, але плюси, які я бачу в цій ситуації, по-перше, якщо зі сфери благодійності, так, то в такій ситуації люди діють більш емоційно, і для благодійності це завжди краще, тому що по факту вони починають діяти за покликом серця і відкриваються інколи найширіші, найкращі риси людські. Це, знаєте, як кажуть, якщо хочеш дізнатися, що в стакані, треба його розхолитати. Так от, нас всіх дуже гарно розхолитали, і стало ясно, хто прозорий стакан, хто не дуже, з чого можна пити, з чого не треба. Тому це великий плюс, тому що пройшла переідентифікація. По-друге, зміна середовища проживання. Треба шукати, знову ж таки, переваги цього проживання. Треба, знову ж таки, розбиратися з тим, що робити з нашими емоціями. Тому я не дарма звернула увагу на психологічні аспекти, і в тому числі гендерні. Тому що ці акценти в сфері благодійності, вони не є переважаючими. І зараз оця зміна, вона, на як на мою думку, вона відбувається. Тому, як на мене, більше переваг, хоча зміни – це завжди складно. І просто їх треба пережити, і пережити достойно, і докладати зусиль для того, щоб досягати своєї мети, по-іншому дивитися на світ, шукати, можливо, інших друзів і партнерів, і бути більш ефективними, що теж не один раз уже сьогодні у нас звучало на панелі. Дякуємо щиро. Я би також хотів поставити запитання Валерії Тетерчук про те, що, як от зрозуміти цей феномен масової готовності бізнесу підтримати, жертвувати на благодійність кошти під час пандемії. Тому що кошти, які ви залучили, вони дійсно виглядають феноменальними. Вже на сайті у вас ще досі написано 60 мільйонів, а ви вже про 71 нам розповіли. І це бізнес, який загалом то постраждав від пандемії так само, і він абсолютно, ну, важко це переживається. Ми знаємо, що це і скорочення, це і дуже сильно різні сектори через локдаун постраждали. Чим ви поясните такий феномен, що все-таки бізнес жертвує? І в чому цей ваш секрет комунікації з бізнесом?
Ну, я не вважаю це насправді феноменом. Я завжди казала і вважала, що в бізнеса гроші є, в них є для цього можливості, ресурси, бюджети. Ну, давайте будемо чесними, так, бізнес постраждав, але є бізнес, який і заробив. Ну, тобто це і компанії, наприклад, там, які, не знаю, там, наприклад, надають телекомунікаційні послуги, так, правильно? Люди ж почали більше користуватися інтернетом, люди почали купувати там маски, засоби захисту, люди почали більше відправляти посилок, тобто люди переходять в онлайн, і є бізнес, який також, ну, якби, заробив на цьому. І просто дивіться, я вважаю, що в нас величезна проблема в секторі – це його непрозорість. Тобто і благодійні фонди не всі готові працювати там відкрито, прозоро і так, ну, як хоче цього бізнесу. У бізнесу є свої правила і стандарти. Я просто багато років пропрацювала у банківській сфері. Я саме з банку прийшла і створила благодійний фонд. І для мене це було зрозуміло. Як про що таке? Ну, тобто, якщо фонд створюють волонтери, це така, скажімо так, емоційна ініціатива, люди починають в цьому розбиратися. Насправді, колеги всі знають, що у нас немає таких, як, наприклад, в банку є інструкція на кожну дію, банк має інструкцію. Тобто людина, яка приходить з вулиці, вона точно знає, що робити. В благодійності такого немає. У нас є один закон, прописаний, ну, так, витієвато, і на тому все. Тобто далі ми всі здогадуємося, користуємося якимось досвідом у колег, дивимося, як це відбувається за кордоном і так далі. Тобто інструкцій немає, кожен починає працювати як може. Але працювати по стандартам бізнесу насправді дуже важко, дуже складно, але це можливо. Тобто ця пандемія просто показала, що бізнес готовий давати кошти, і в них вони є, є бюджети, розумієте? Тобто це ж не те, що вони там брали в борг чи в кредити, чи вони в них є. Є материнські компанії, наприклад, я знаю, що компанія, наприклад, Cargill, це там агросектор, в них це маст. Тобто за кордоном вони базуються там в США, у них ти хочеш, не хочеш, у тебе є благодійні бюджети, які ти маєш витратити. Ось, але через те, що там мало благодійних фондів прозорих, і я не знаю, наскільки ми там співпрацюють з ними, але по моїй інформації вони намагаються самі впроваджувати в життя свої благодійні проекти. Ми, як фонди для бізнесу, це аутсорс, розумієте? Це питання, наприклад, в тому, що ми експерти, ми професіонали, ми переконуємо бізнес в тому, що ми для них той ресурс, який якісно виконає роботу, якісно зробить проект. І вони не будуть в це вкладати кошти, наприклад, свої, в адміністрування самого проєкту. Тому що, якщо, знову ж таки, говоримо чесно, співробітник в бізнесі коштує набагато, його година роботи коштує набагато більше, чим співробітник в благодійному секторі. Тобто рівень зарплати набагато вищий. І ми, у нас були приклади, наприклад, коли ми пояснювали донору, що нам потрібні там, ну, адміністративні витрати. Тобто ми закладаємо це в наші проекти. Не всі донори там на них погоджуються, але ми привчаємо донорів, сектор до того, що адміністративні затрати є. Вони, їх не може не бути. Тобто і ми їх маємо звідкись брати. І ось вони, і ми це все розкладаємо. І зрозумійте, що бізнесу це набагато легше пояснити, тому що людина з бізнесу точно знає, що організація платить зарплати, податки, знімає, там орендує офіс, платить комунальні послуги за цей офіс, витрачає гроші там, не знаю, на канцтовари, принтери, заправки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто є, да, ми це робимо набагато дешевше, економніше, ніж, наприклад, там велика корпорація, яка може собі дозволити там офіс в центрі і так далі, і так далі. Але у нас ці витрати є. У нас просто були приклади, коли, наприклад, ми пояснювали партнеру, що у нас є ці адмінвитрати, вони казали, ой, ні, ми хочемо, ми тоді будемо самі. Місяць вони реалізовували свій цей проект, місяць. Після чого наступні свої проекти вони сказали, ні, дивіться, ось вам
кошти, ми хочемо, щоб ви їх потратили ось на цей проєкт, ось ваша адмінка, нам, будь ласка, звіти. Тому що вони порахували, що адміністрування цього проєкту їм вийшло набагато дорожче. Плюс воно було зроблено не настільки якісно і професійно, і звіт вони мали не в такій формі, як, наприклад, би вони хотіли. Не тому, що там вони просто професіонали в своїй сфері, правильно? Ми ж не беремося лікувати когось там. Дуже вам дякую. Мусимо завершувати нашу панель, тому що ми трошечки не вкладаємося вже по часу. Говорити з бізнесом мовою бізнесу і показувати їм його вигоди навіть в питаннях витрачання коштів, коли ми від них їх просимо, але все одно може бути тут вигода. Такий цікавий рецепт нам дає Валерія Татарчук із своєї практики роботи. Колеги, я нагадаю, що це була панельна дискусія, присвячена тому, як організації громадянського суспільства долають виклики COVID-19. Нашими спікерками сьогодні були Вікторія Алієва, Валерія Татарчук, Тетяна Нечипуренко, Анастасія Попсуй та Емері Бракі. Я, Вадим Міський, модерував цю панель. Запрошую всіх не перемикатися, залишатися на форумі громадянського суспільства і дивитися ще інші цікаві панелі, які сьогодні будуть. А всім спікеркам і нашій аудиторії я сьогодні дякую за дуже цікаві доповіді і за активні запитання. Всім спасибі.